Це наша команда 360. Прийшли на виборчу дільницю в місті Славутича тут. Цікаво. Просили документи, я їх надав. Домовились продовжити відеосйомку в даному окрузі, як ви бачите. Все проходить в рамках закону на даний момент. Ніяких не виявлено правопорушень. Як я і сказав, що було проголосовано близько 90 людьми. Слава Україні! Неприємних ситуацій не було, провокаційних у вас? Ні, не було. Слава Богу, не було. Не було. Зйомку прикратили. Я сказав, зйомку прикратили. Тихо. Зараз ваш фотоапарат вилетить. Наш пес прийшов поголосувати. Ніяких порушень. На дану годину не було. Порушень взагалі нема ніяких. Явка не дуже хороша. Дуже мало людей. Ми відкрились вчасно, 8 годині ранку. Ну, визникла одна накладочка по поводу бабушки, яка була в списку недієздатних осіб, але там все і справилось. Людина прямо за столом починає питати, за кого мені проголосувати, покажіть мені там і так. На участку, згідно з законом України про вибори, відеозйомка заборонена. Або заборонена. Тільки за вибори, дивіться. У нас недосконалі, дуже багато помилок. Помилки такі, які є люди і померлі, і вони із року в рік внесені в списки і не виводяться. Коли я зайшла в реєстр виборців на сайті, так, мій голос, там він був зареєстрований по місту приписки, так, він знайшовся, але зареєстрований для голосування на виборчій дільниці інститут. Я не пам'ятаю адресу. Тобто не по прописці виходить? Не якби, по прописці, зовсім зареєстрований по-новому, да, по, так, зовсім іншому. Ми пішли туди, і там його також нема. 84-й, але це якраз оце людина, яка відповідальна за якраз реєстр виборців. Це якраз до неї. І прямі запитання стосовно того, скільки бюлетнів, кому і як ведеться реєстр, хто зареєстрований. Відповідальний людина, тут прокоментував. Двері прикрити, я ж вам сказав. Тут обмежений доступ. Відеосйомка тут заборонена. Закрийте, будь ласка, двері, я зараз вийду. Стосовно цієї особи, значить, допустилися помилки орган реєстрації, який нам подав відомості. Тобто він подав трохи нескоригувані відомості. А саме, законом передбачено, в разі, якщо виборець може прийти перевірити себе в списку виборців на виборчій дільниці, або безпосередньо в Державний реєстр виборців перевірити свої персональні дані. В даному випадку про те, що вона говорить, що їй прийшло запрошення, а чоловіку також прийшло запрошення, мені вона тут казала навпаки, що їй прийшло, чоловіку не прийшло. Свій термін, скажімо так, да, до 15 числа включно, який вони могли подати заяву стосовно включення, або зміну своїх ідентифікаційних персональних даних, тобто це може там була помилка прізвища, ім'я по батькові, дата народження, можливо, адреса неправильно була вказана, технічні помилки. Закон передбачає не пізніше, ніж за 5 днів до дня голосування, звернутися до Державного реєстру виборців, подати заяву. В даному випадку ця особа, Бондаренко, здається, да? Прізвище, Бондаренко, вона не звернулася. Їй ще було ще 2 дні звернутися до суду. Так само ми не проігнорували. Але вони прийшли в день голосування, хотіли, вони навіть не пересвідчилися на своїй дільниці, що їх там немає, тобто цього чоловіка немає в списку. Так, точно, ви ж нажали карні, чому? А це через помилку, так? Ми вам говоримо, що це, наприклад, тобто ви сказали мені, що масового характеру набирають. Там випадок до нас звернення. Іванкові такі випадки, там, де бабуся прийшла також з запрошенням, прийшла на свою дільницю, так як вказано в запрошенні, і по факту їй не вдалося проголосувати, вона досить засмучена пішла додому, оскільки не було. Більше всього, що, конституційне право не було. Ну, більше всього, що, можливо, вона знаходилася в лікарні в той день і, скажімо так, чи виписалася раніше на день раніше. Ні, запрошення прийшло на ту дільницю, і вона прийшла на ту дільницю, ж не якою прийшло запрошення. Ну, я не знаю, я не Іванков, так, я відповідаю за той район, в якому, скажімо так, да, в якому я працюю. А саме це стосовно випадку цих людей, які ви мені показали на відео. Побачив, що у вас не вийшло залишити свій голос. Хотів би спитати, по якій причині це? Не знаю. Ви не знаєте, вашого імені немає в списках, правильно я розумію? Немає. А бумажка прийшла. Бумажка прийшла. Запрошення прийшло. Да. А ваших списків не було. Немає. Ваше імені нема в списках. Немає. Щойно став свідком, бабуся прийшла голосувати по запрошенню, але її прізвища не знайшли в списках. Я з цією
жінкою, виборцем, розмовляла. Вона отримала запрошення. Всі запрошення і мені, і там є номер, під яким вона зареєстрована в списку. От, якби вона взяла це запрошення і там був номер, ми по цьому номеру її визначили. Few words about situation. So we cannot comment on political content, but the polling stations we visited were all well organized and we had no complaints so far. If you find some mistakes or some strange weird situation, what are you doing in this situation? We are collecting the informations and we are communicating with our headquarters and we are putting complaints into our papers. Okay, thank you. Can I film? Thank you. Good luck. Bye. Скажіть, ви відвідали сьогодні багато дільниць? Ні, я відвідала дільниць небагато, десь 5-6 дільниць в Вишгороді та в Бучі. Чому не багато? Тому що були зайняті організаційними питаннями, і австрійське телебачення робило фільм і зайняло там трохи часу. Тому можу сказати, що серед порушень, які виявили наші спостерігачі та волонтери, була незаконна агітація, яка досі розміщується в селах, на зупинках, на стовпах. Незаконна агітація конкретного кандидата, яку не забезпечили її прибирання місцева влада. Ще були незначні порушення, такі як члени ДВК закривалися в підсобці, там щось робили. Можливо, вони наперед писали протоколи, нам це невідомо. Також не допускали журналістів на ДВК в Славутичі. Це те, що нам поступило від наших спостерігачів. Так особливо, слава Богу, ніяких інших значних порушень поки що немає. Будемо сподіватися, що ця тенденція збережеться. А з приводу результатів екзит-полів, що ви можете прокоментувати? Можу прокоментувати, що люди покладають великі надії на партію «Слуга народу», на президента Володимира Зеленського. І я від свого імені можу сказати, що буду намагатися з усіх сил ці надії виправдати. Настрій дуже добрий, все йде спокійно, все дуже хорошо. А загалом, можливо, вас вже хтось повідомляв про якісь порушення, чи все гаразд взагалі по округу? Ні, ніби все тихо, порушень немає. Явка непогана, достатньо, там щось близько 23% на 12 годин. Все добре. Як ви оцінюєте свої шанси на перемогу? Я скажу вам тут, як Господу Богу угодно. Богу видніше, що потрібно. Сам же ж не можеш знати, що для тебе краще. Але шанси, я думаю, є, і перемога не за горами. А за яку партію голосували, якщо не секрет? Це хай воно залишиться при мені. Зрозуміло. Взагалом, як ви цей день плануєте ще провести? Зараз поїдемо голосувати, дружина поїде голосувати в своє село, а вже ввечері будемо збиратися в штаб. Зрозуміло. Чекати результат. Дякую. Остання людина проголосувала. Виборча дільниця переходить до підрахунків голосів. Наконец-то это произошло. Начинается подрахунок, точнейшее распадание бюллетеней по партийным спискам и по мажоритарцам. Сподіваюсь, скоро закінчиться. Спасибо! Василевська, Москаленко. Друзі, четверта година ранку, і зараз ми їдемо зі Славутича до Вишгороду. Супроводжуємо автобус з бюлетенями виборців і будемо далі слідкувати, щоб тепер вже на ОВК, на окружній виборчій комісії, все пройшло без фальсифікацій та без порушень.